нині у вас. А ще я хочу привітати не тільки діток, а ще й батьків. І хочу їх посіяти. Сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на Новий рік. А щоб так вам родило краще, ніж торік, жито, пшениця, усяка пашниця, коноплі постелю, льон по коліна, щоб у вас хрещених голова не боліла. З Новим роком! Дякую!